Історія України як наука і навчальний предмет. У сьомому класі ви продовжуєте вивчення систематичного курсу історії Всесвітньої та історії України. Слово Історія, як ви вже знаєте, має давньогрецьке погодження і перекладається як дослідження, розповідь про події. Давньогрецький письменник і вчений Геродот, якого вважають батьком історії, називав історіями свої оповідання про персько-грецькі війни. Термін історія має кілька значень. Історія як наука вивчає минуле людських спільнот, що заселяли нашу планету від найдавніших часів і до сьогодення. Вчених, які досліджують те, що відбувалося в минулому людських спільнот, називають істориками, історикинями. В основу їхньої праці покладені дослідження історичних фактів та історичних подій. На підставі їх аналізу історики намагаються реконструювати, відтворити історичний процес. Історія України є складовою всесвітньої історії. Це наука, що вивчає розвиток людського суспільства на українських землях у хронологічній послідовності та визначає його основні закономірності. Вона досліджує історію українського народу. Історична наука не стоїть на місці. Завдяки новим відкриттям, вона оновлює і поглиблює наші знання про події минулого. На основі досліджень учених істориків створено навчальний предмет Історія України, вивчення якого ви продовжите цього року. Він відображає сучасне бачення минулого нашої батьківщини. Періодизація історії України, джерела вивчення середньовічної історії України. Історію людства, як ви вже знаєте, дослідники поділяють на певні періоди. Періодизація історії України загалом відповідає періодизації всесвітньої історії, але має свої особливості, які відображають специфіку становлення та розвитку людського суспільства на українських землях. Відповідно до існуючої сьогодні періодизації навчального предмета Історія України її поділяють на такі періоди. Стародавня історія найтриваліший період, що охоплює події від появи людей на землях сучасної України до великого переселення народів близько одного мільйона років тому, п'яте століття нашої ери. Середньовічна історія розповідає про події, що відбувалися в період від великого розселення слов'ян до кінця 15 століття. Нова історія характеризує розвиток українських земель. У XVI на початку ХХ століття. Новітня історія знайомить із подіями від 1914 року і до сьогодення. Наукову концепцію історії України вперше обґрунтував у 1904 році український історик Михайло Грушевський. На основі його ідей та пізніших досліджень було складено сучасну історичну періодизацію історії України. У середньовічній історії України, як і в середньовічній історії Європи, виділяють три періоди. Пізнання минулого відбувається на основі вивчення і аналізу дослідниками сукупності інформації, отриманої з різних історичних джерел. Досліджуючи різноманітні історичні джерела, вчені дізнаються про те, яким було життя людей у різні історичні періоди. Існують різні типи історичних джерел, серед яких основними є речові, усні, писемні, мовні, етнографічні, фото, фоно і кінодокументи. Кожне окреме джерело відображає лише певну частину минулого і містить обмежений обсяг історичної інформації. Оскільки творцями всіх пам'яток минулого були люди, то історичні джерела відображають їхнє бачення та сприйняття подій. Повну картину життя людей у певний період можна відтворити лише шляхом поєднання і порівняння інформації з різних історичних джерел. Основними історичними джерелами, за якими вчені досліджують середньовічну історію України, є речові, писемні, усні, мовні та етнографічні.